Перш за все, звичайно, хочу поцікавитися з вами про ситуацію у Бахмуті. Найважчий відтинок фронту. Там Генштаб звітував, що пробує активізувати резерви для штурму ворог південних та східних околиць міста. Що можете розповісти про оперативну ситуацію там? Дійсно, хотів би зазначити, надзвичайно напружена ситуація в Бахмуті, на околицях Бахмута, тобто південніше, північніше Бахмута, аж там до, грубо говоря, до Авдіївки і до Солідару, до... надзвичайно напружено, тому що ворог атакує, і він вже застосовує навіть не настільки тактику вогневого валу. Безумовно, на жаль, ворог продовжує нищити українські ліса, українські поля, села, міста. Бахмут перетворює на груду каміння, на жаль. Але ще й додавалось те, що вже методами як Другої світової війни, криваві маршали, так зараз наче штрафбати женуть оцих оторків, мобілізованих, чи з ПВК «Вагнер» різного складу на штурми. Нічний час, денний час, туман, жахливу погоду. Це їм особливо не допомагає. Фактично всі поля, всі посадки і навколо Бахмута, і навколо сіл Бахмута всіяні загиблими орками. І хотів би тут зазначити просто величезну відданість, величезну мужність наших бійців, які зараз в окопах, в цей мороз, цей холод, цей дощ, тримають оборону в жахливих погодних умовах, жахливих побутових умовах, все ж таки тримають оборону і ледве не в рукопашних боях відбуваються атаки малих груп окупантів. Звичайно, Збройним силам дякуємо за наш захист. Завдяки їхній роботі ми, зокрема, маємо можливість мовити. Тож, звичайно, низький уклін перед нашими захисниками. Пане Володимире, щодо Авдіївського відтинку, Deep State пише, що невідома ситуація у Новомихайлівці, зокрема. А в Павлівці ворогу не вдається закріпитися в північній частині. Я не можу коментувати зараз Авдіївському фронті, тому що ми знаходимося на околиці Бахмута. Mm-hmm. Більше так, на Бахмут. Напрямку, і мені складно там щось сказати. В будь-якому випадку хотів би сказати, що треба вірити в першу чергу зведенням, особливо в медіа, вірити зведенням Генерального штабу, оскільки дійсна інформація і розголос дійсної інформації може нашкодити, тому що дуже багато ситуацій буває, коли ворога не так добре зі зв'язком. Зрозумійте правильно. У нас є старлінки, там недостатній кількості, але все ж таки є. Там інші засоби зв'язку, власне, і я зараз виходжу в ефір. Але ми маємо розуміти, що у так званого швидкомобілізованого м'яса, у там навіть їхніх молодших командирів, не так все добре зі зв'язком, не так все добре з інтернетом. І вони не можуть отримувати інформацію. Тому не хотів би, щоб в ефірах там надходила якась інформація, яка відрізняється або яка не перевірена з точки Генерального штабу. Тому, щоб вона не попала в руки окупантів. Дуже важлива зараз інформація. І хотів би просто зазначити, який характер іде. Це дуже динамічна війна. Дуже там ситуація може мінятися кожну годину. Ворог прийшов по тій посадці, ми його зайняли іншу посадку, зайняли інше село, хати, будинки. Тобто ситуація дуже динамічна насправді. І чим буде менше знати ворог, чим будуть гірші його зв'язки, тим більше шансів у нас знищувати якомога більше малих груп супротивника. Справедливе абсолютно уточнення. Пане Володимире, я також читав інформацію від бійців. Вони говорили, що, зокрема, на Бахмутському напрямку перерва між штурмами росіян може складати от буквально кілька годин. Генштаб нам говорить ввечері про те, що були спроби так штурму росіян. Ми не розуміємо, як часто. Можливо, ви можете підтвердити або спростувати цю інформацію. Наскільки часті атаки?
Дійсно, дуже часті атаки можуть бути там дійсно, як ви правильно сказали, з інтервалом декілька годин. Але насправді логіка для окупанта в цих атаках проста. Чим більше вони викидають фактично людських життів, оцих от орків, ну, якщо група пішла, відправили, і це як розвідка боєм, тобто і вона не увінчалася успіхом для них, на щастя для нас не увінчалися успіхом, то, в принципі, всі там знищені, і нема кому розповісти, що там, як там відбувається, що не треба туди соватися, що там міцна оборона тощо. І вони слідом за однією групою іншу відправляють, яка взагалі не знає про цю ситуацію, і взагалі думаю, що може думати, що це вже там вони йдуть займати оборону, вони йдуть не в атаку, ні на штурм, а просто йдуть по своїй території. Тобто вони до людей ставляться як до дійсних, ну, фактично і набирають вагу. Зеків, мобілізованих, ну, фактичних злочинців, які погоджуються йти вбивати мирне. Тобто командування їх може обманювати, ну, говорити, що ви йдете там не брати місто, а зайняти позицію. 100% може, ну, 100% воно так і є. Якщо ми говоримо про звичайних мобіків, про звичайних там, не знаю, про звичайних орків, то їх обманюють, вони йдуть непідготовлені. Але я не хотів би казати, що, ну, не варто недооцінювати ворога, тому що як звичайні непідготовлені групи у вигляді м'яса можуть, так і можуть йти підготовлені групи піхоти на штурм, і це може становити величезну небезпеку для наших сил, тому, власне, і це є один з найбільш небезпечних напрямків, найбільш важких напрямків, саме Бахмутський напрямок. Але, знову ж таки, хотів би зазначити, що зараз ну, дуже складна ситуація з точки зору погоди, і, ну, це вже ворог дещо змінює тактику. В принципі, ми маємо зараз можливість перемолоти, перебити величезну кількість піхоти для того, щоб, ну, зменшити або взагалі знищити весь наступальний потенціал, який лишився у ворога на цьому напрямку. На інших напрямках, ви знаєте, і, ну, всіх тішить те, що ініціатива за українською армією. Пане Володимире, ви про погоду мене з язика просто зняли. Хотів якраз запитати, у Києві просто зараз іде сніг і доволі такий помітний, скажімо так. Що з погодою на Бахмутському напрямку і чи вплинули вже погодні умови на ситуацію на полі бою? Ну, власне, сніг так само був. Власне, зараз дощова погода і дуже велика складність те, що вночі бувають заморозки, тобто в день навіть зараз може все промокнути, а вночі буде примерзати. На Донбасі дуже порізно, ну, дуже сильно відрізняється вплив погоди ніж в Києві, ніж в Центральній Україні або на Західній Україні, тому що оця вся сирість, вона пробирає аж до кісток і помножений на мороз, помножений на там в окопах калюжі, фактично затоплені окопи, це, ну, насправді дуже велика проблема. От те, що можу казати за наш батальйон «Свобода», ну, розмиті шляхи, тобто ускладнене підвезення там речей, підвезення ну, необхідних речей. Тому от, власне, якщо бачить ефір, закликаю на всю українську армію і загалом на наш підрозділ донатити на пікапи, на зв'язок, на старлінки, на квадрокоптери, тому що, ну, важливим є, коли можна замінити бійця квадрокоптером, то краще квадрокоптер буде розвідувати і наша артилерія буде знищувати супротивника і, ну, доволі ефективно. Абсолютно точно. Знаєте, пане Володимире, російське командування, воно сподівається на зиму, має певні очікування. В них вже такий є міф про генерала зиму, який там їх у різних війнах рятував. Розумію, що, звичайно, прогноз – це справа така, не зовсім об'єктивна і справедлива, але от ваші відчуття, окупантам стане важче взимку? Чи навпаки може на руку зіграти? Зараз іде дуже динамічна ситуація і в обороні, і в наступі, і спрогнозувати дуже складно. Сильно не вплинула. Вона може вплинути в дечому на темп щоденних бойових зіткнень, але в загальному стратегічному плані я не можу сказати, що вона сильно впливає. Дійсно, вона впливає на здоров'я, на моральний стан бійців з однієї і з іншої сторони, але я сподіваюся, резерви української армії дуже великі для того, щоб вчасно все ж таки надавати людям необхідну міні-ротацію і, ну, перепочинок в цих жахливих умовах погодних.